Мамко, стай навечерниці, бо там милий чорнобривий плете рукавиці. На музику 2 рази обернуся, нема моєї миленької, додому обернуся. 2 рази ще оберну, нема моєї миленької, додому ще верну. Маленький, старійте, старійте, та й до мене молодої, слабійте, слабійте. То не знаєш, бо ти вже тепер скасували, то вже не пріли. О. То ще Любку під віконцем, я вже вдав то і співала, і ходить до хати, бо не впало веретіно. Нести Любку під віконцем, а й ходить до хати. Ні. До хати, бо ми впало веретінце, нікому подати. Ой, мамо, й каже, мамо, буде мене рано, та спече ми пеленєтко, займу тетелєтко.